В Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я склалася хороша традиція зустрічати весну цікавими виставками, піснями і танцями. Днями тут пройшла театралізована вистава. Сьогодні в музеї відкривається виставка художественна «Весеннє настроєння». Сьогодні музей – праздник, ми празднуємо праздник «Мартішор». Праздник, который стал уже традиционным, так же, как и выставка, начиная с 2010 года, в музее проводится художественная выставка. Выставка проходит в музее очень ярко, очень насыщенно. Небывалое количество художников приняло участие в нашей выставке. 43 работы полотна представлено на выставке в разной технике, в разной манере письма. И мы думаем, что сегодняшний праздник будет очень насыщенный, интересный, потому что весна – это всегда пора любви, пора надежд. Розпочалося свято з відкриття тематичної виставки «Весняний настрій» з циклу «Перероку». У фоє розташувалися 42 живописних роботи ізмаїльських художників – Володимира Дудника, Івана Кацафляка, Галини Сапунджі, Сергія Ушакова, Тетяни Соколової та багатьох інших. Про історію свята Мартиніці і про те, як його відзначають в різних країнах, розповіли ведучі концерту, наукові співробітники музею. У святковому весняному концерті взяли участь зразковий ансамбль танцю «Катюша», Вікторія Сосна, Оксана Картельян, вокальний ансамбль «Мелодія Дунаю», студія сучасного танцю «Без кордонів» та багато інших талантів столиць Придунав'я. Зазначимо, що відвідувачі музею зможуть помилуватися прекрасними роботами художників до 1 червня, коли відкриється літня виставка з циклу «Перероку». Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.